Сьогодні в рамках програми «Рівне місто героїв» на фасаді ліцею номер 8 відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику Дмитру Ткачуку. Чоловік не мав досвіду військової служби, проте з початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Діма, поставивши своє цивільне життя на паузу, рішив іти боронити свою Україну, всіх нас, донечку свою. Його довгий час не брали. Він приходив, жалівся: «Мамо, не беруть». Кажу: «Тому що в тебе досвіду немає, тут можна допомагати, волонтерити, ще щось. З часом візьмуть і тебе, зараз поки беруть, хто має спеціальність, хто має досвід військовий». Дмитро навчався у 8-й школі, згодом здобув економічну освіту у МГУ імені академіка Степана Дем'янчука. Викладачі згадують його як доброго та завжди усміхненого хлопця. Але запам'ятався мені як педагогу він, знаєте чим? Тим, що він був постійно усміхненим, постійно таким доброзичливим, і правду казала і вчитель, і мама, що йому він всюди був небайдужий, всюди йому все треба було. Ну, 2 метри росту, не помітити і не послухати Діму було неможливо. Хотів записатись до лав тероборони, а коли запропонували йти в Збройні Сили України, Дмитро не вагався. За ініціативи героя Україні було передано з Польщі пожежну машину буси Т-4. Захисник свою діяльність спрямовував на благо держави, для своїх побратимів та для майбутнього. Переживав за Україну як міг, поки не добився, щоб його взяли на до Збройних Сил. 2 березня він прийняв присягу. В нього таке відчуття було сильне справедливості і відповідальності. Він для кожного побратима був на полігоні, телефонує: «Треба спальники». На той час, початок війни, не було ще цього всього. 5 спальників треба, треба 3 каремати, скільки можете турнікетів доставайте. Ми все з чоловіком, що могли, доставали і відправляли. Дмитро Ткачук загинув 15 квітня 2022-го на Луганщині. Захиснику назавжди 36. Вічна пам'ять герою. Оча надія ще жива, маму, діти плачуть і втішають.